Ідея плести маскувальні сітки з'явилась після подій Майдану 2014 року, розповідає хмельницька волонтерка Ірина Ковалевська. Каже, разом з однодумцями вирішили допомагати воїнам на сході України. Свої сітки вони назвали мавками замість кікімор. Одну сітку-мавку розміром 5 метрів на 90 сантиметрів вона сама плете 10 днів. Раніше ми за тиждень могли сплести велику сітку. То приблизно в 500 штук там сіток кікімор я приймала участь. Точно. От. А якщо взяти би, якщо би я плела, наприклад, одну, да, одна сітки, кікімори, то ну, десь я рахувала приблизно, може, штук 180. Заготовки сіток волонтери купують, а сировину, обрізки тканин та мотузки їм дають підприємці швейних цехів. На мавки часто використовують мотузки з мішковини. Готову сплетену сітку-мавку волонтер Олександр Боруца кроїть та шиє маскувальний костюм для воїнів. Це займає до 2 годин часу. Каже, ідею з костюмами підкинули воїни. Почали робити, як змогли, зразу там не дуже вийшло, потім вийшло. Робили от, зелені дітьки, от, леші так називаємо, і от такі під траву суху от, кікімори. От, потім вже робив. І так і до сих пор цим займаємося. Трошки ентузіазм людей впав, людей мало ходить. От. Бажано би, звісно, щоб більше. Тоді ми були б більше встигали би робити. Сітки на військову техніку плете волонтерка Наталія Домбровська. Вони мають розміри 10x6 або 12x9 метрів. Каже, за 7 років практики за 1,5 години може сплести 3x1,5 метри маскувальної сітки. Знаючи, що в 2014 році наші хлопці пішли в шортах і во в'єтнамках на війну, нічого не було, а це все-таки захист був. Вони на бліндажі їх накривали, та й самі накривалися, і техніку накривали, і все-таки може хоч комусь спасло це життя. Основний кістяк групи налічує 7 волонтерів, каже Ірина Ковалевська. Приходять люди після роботи, коли мають вільний час. Одну сітку на техніку, це 10x6, ми плетемо приблизно 4 тижні або місяць. Це довго. Ну і ще так буває, там чоловік під 10 точно нам іноді допомагають. Всі об'єднані патріотизмом для того, щоб допомогти армії, добровольчим батальйонам. От, і скоріше би закінчилась війна. Ірина Ковалевська додає, наразі для роботи їм не вистачає допомоги хмельничан, готових долучитися до плетення маскувальних сіток. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.